Моє вітання. 25 червня, вівторок на календарі, в ефірі програма «Час». І про головні події цієї доби очима моїх колег говоримо далі у випуску. Евакуювалися до Закарпаття. Життя переселенців. Принт-хаб. Учні створили власну міні-друкарню. Закарпатські письменники за кордоном. Презентація книг. Сесія Ужгородської міської ради. Важливі рішення. Розпочинаємо випуск новин 25 червня, як завжди, із найважливішого. Президент Володимир Зеленський виступив із заявою з нагоди першої міжурядової конференції щодо вступу України до Європейського Союзу, яка дасть офіційний старт перемовинам про наше членство в ЄС. Як зазначив український лідер, це історичний день, коли Україна переходить до фактичних, реальних переговорів із Європейським Союзом щодо членства. Зеленський пригадав, як 28 лютого 2022 року, за кілька днів після початку повномасштабного вторгнення, Україна підписала заявку на вступ. Він подякував кожному і кожній, хто захищає Україну, нашу державу, наш народ, а також команді, яка робить усе, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу. Нагадаємо, що у другій половині дня 25 червня у Люксембурзі відбулася перша міжурядова конференція щодо вступу України в ЄС, яка дасть офіційний старт перемовинам про членство України в Європейському Союзі. Делегацію очолює віцепрем'єрка з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина, європейську очільницю МЗС Бельгії Аджа Лябіб. Рада ЄС продовжила тимчасовий захист для українців ще на рік. Сьогодні Рада ЄС прийняла рішення про продовження тимчасового захисту до 4 березня 2026 року. Механізм тимчасового захисту був запущений 4 березня 2022 року, тільки через кілька днів після того, як російські загарбники розпочали повномасштабне вторгнення в Україну. На цей час майже 4,2 мільйони осіб, переміщених з України, користуються тимчасовим захистом у Європейському Союзі, серед яких третина – діти. Закон ЄС про тимчасовий захист встановлює мінімальні стандарти захисту. Фактичний рівень допомоги може відрізнятися у різних країнах-членах Європейського Союзу. Із перших днів повномасштабного вторгнення діти із Центру соціальної підтримки дітей та сімей обіїми Дніпровської міської ради проживають на Закарпатті. Спочатку вихованців закладу евакуювали у Мукачево, а вже більше року вони проживають у Великоберезнянській санаторній школі-інтернаті. Тут для них облаштували приміщення. До дітей приїздять волонтери, влаштовують цікаві екскурсії. Днями малеча познайомилася із роботою митника. Як живуть на Закарпатті? Дивіться за мить. Почалися дуже сильні сирени, бомбити починали дуже сильно. І ми, у нас було таке прийняте рішення, що ми маємо щось робити. І ми взяли матраси з наших ліжок і понесли на перший поверх до актового залу, поклали ці всі матраси, і ми всі спали на полу, на матрасах. Олеся згадує перший день повномасштабного вторгнення. Дівчинка разом зі своїм молодшим братом та сестрою виховується у Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Обійми», що в Дніпрі. Саме у будівлі закладу і застала велику війну. Згодом дітей чекала евакуація. Ми зібрали всі речі і сіли, поїхали на потяг, їхали 22 години. То було дуже тяжко для малих, бо в нас було дві маленькі дитини. І для них то було дуже тяжко витримати ту поїздку, але витримали, нас тут добре прийняли. Директорка центру розповідає, евакуювали вихованців у перші дні. Їхали потягом на Закарпаття майже добу. У нас було 34 дитинки, найменшої дитинки було 2 роки, на старшій 17. У нас діти, категорія дітей-сиріт, категорія дітей, позбавлених батьківського піклування, і діти, сім'ї яких перебувають в складних життєвих обставинах. Тут на Закарпатті ми надали допомогу вже 70 діткам. Дітей поселили спочатку в Мукачеві, нині проживають у Великоберезнянській санаторній школі-інтернаті. У потужній школі це не менше 200 чоловік. І ми розмістилися трошки надали більше їм приміщень, трохи нам поділилися. І зараз ми нормально проживаємо, спілкуємося, навчаємося разом всі. Центр у Дніпрі продовжує працювати і приймати все нових дітей. Є тут діти, які бачили вибухи на власні очі. З ними постійно займаються психологи. Волонтери організовують для малечі екскурсії, цікаві заходи. Днями до вихованців завітали митники і їх службові собаки. Дякую.
розказали про будні роботи на митниці, а також показали, яку проходять службу чотирилапі. Було зрозуміло. Кидай. Знайти зброю, наркотики чи то бурштин – для цих чотирилапих працівників звична справа. Діти спочатку спостерігали, як працюють собаки, а потім і самі спробували себе в ролі кінологів. Руку піднімай, щоб він знайшов. Добре, почув, що бурштину 2 мільйони років, та, хоча я це чув вже. Та так, собачки дуже добрі, все послушні, слухняні, а так добре. Для гостей малеча підготувала свої подарунки – синьо-жовті браслети. Кажуть, нині їх основна мрія – це перемога України. Чинному народному депутату України Миколі Тищенку повідомлено про підозру через незаконне позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Нагадаємо, 20 червня у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата протиправно позбавила волі колишнього військовослужбовця ЗСУ. Потерпілого певний час утримували та завдавали йому тілесних ушкоджень. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спеціальних засобів, додає ДБР. Генеральний прокурор України повідомив про підозру Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого, частина 2 стаття 146 Кримінального кодексу України. Як пише Офіс Генерального прокурора, було погоджено клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Зокрема, підозру оголосили ще одній особі, яка брала активну участь у протиправних діях проти військового, за частиною 2 статті 127, частина 2 стаття 146 Кримінального кодексу України. Співробітники СБУ спільно з НАБУ та САП викрили міського голову та голову районної ради одного із міст Закарпатської області у причетності до корупційних схем. За матеріалами справи, посадовці зловживали службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки у центрі міста площею понад 3 гектари. Як свідчать дані слідства, на сесії міськради міський голова забезпечив прийняття рішення про продаж ділянки за ціною, заниженою у майже 9 разів. При цьому покупцем ділянки виступило приватне товариство, фактичним контролером якого є голова районної ради. Підставою для цього стала експертна грошова оцінка із заниженою вартістю ділянки. За матеріалами справи, за занижений висновок власникам компанії-оцінювачки надали хабар. В результаті таких оборудок землю з ринковою вартістю 84,6 мільйона гривень продали за 9,6 мільйона гривень. Крім того, за матеріалами справи, міський голова особистим рішенням надав товариству розтермінування платежу на 6 місяців. Наразі співробітники СБУ та НАБУ затримали міського голову, голову районної ради, екс-начальника відділу комунальної власності та земельних відносин міської ради. Відповідно до вчинених злочинів, посадовцям, а також двом власникам компанії-оцінювачки та оцінювачу готується повідомлення про підозру за такими статтями Кримінального кодексу. Стаття 358 – це є підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів. Стаття 364 – це є зловживання владою або службовим становищем, а також стаття 368 прим. 4 – підкуп особи, яка надає публічні послуги. Понад півсотні важливих для життєдіяльності громади рішень прийняли депутати Ужгородської міської ради на засіданні чергової сесії. Зокрема, традиційно підтримали військових, потребуючих містян, затвердили низку програм, а також розглянули блок майнових та земельних питань. Детальніше про головне – Ірина Ковальчук. 7 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ. Традиційно кошти з бюджету громади спрямували депутати Ужгородської міської ради на засіданні чергової сесії. Крім того, ще одному військовому безоплатно передали у власність житло. Передали квартиру, це військовослужбовців спецпідрозділу управління Служби безпеки, який, до речі, не зміг прибути, тому що він зараз виконує завдання на сході по обороні наших рубежів, а дружина з дітьми перебуває на лікуванні, тому ніхто не зміг з родини прийти. Це квартира у новому збудованому будинку по вулиці Володимирській.
громадянин зараз на даний момент проживає в гуртожитку, тому, звичайно, це для сім'ї це буде така серйозна підтримка. Підтримали коштами і потребуючих містян. А от питання щодо виділення 5,5 мільйонів гривень на програму підтримки сервісного центру МВС в Ужгороді, більшістю голосів зняли на довивчення. На два роки з виділенням 10,5 мільйонів гривень на реконструкцію і ремонт сервісного центру, це колишнє МРЕО на вулиці Кошового в Ужгороді, з програмою співфінансування. Тобто 5,5 мільйонів Ужгородська міська рада і 5 мільйонів обласна рада. Сервісний центр, в якому, на мою думку, не є зараз погані умови для людей, які приходять чи здавати на права, чи оформляти і переформлювати автомобіль. Вважаю, що це можливо не обласна рада і міська рада. Міська рада може долучитися 20-30%, тому що вони знаходяться в Ужгороді, але не пополам з обласною радою. Наразі краще за ці гроші придбати екіпірування чи дрони для військових. Я вважаю, що в час війни є куди використати в Ужгороді 10 мільйонів гривень. Ще два питання порядку денного не підтримав депутатський корпус. Одне питання стосувалося надання земельних ділянок для об'єктів інфраструктури. Це саме встановлення мережі заправних станцій для електромобілів. Ну, не встигла комісія оглянути всі місця, тому просила зняти на довивчення. Те, що стосується Падіону, це передчасне рішення, тому що коли буде рішення про передачу нам Падіону, а в цьому має передувати рішення про прийняття на, в комунальну власність, об'єкт одного з навчальних закладів професійно-технічної освіти. Якщо обласна рада візьме фінансувати один з цих закладів, тоді ми можемо помінятися, ми будемо фінансувати, опікуватися саме Падіюном. Низку програм життєдіяльності міста та змін до них затвердили депутати. Зокрема, щодо підтримки обдарованої молоді, благоустрою, відновлення історичного центру Ужгорода, капремонту житлового фонду, демонтажу самовільно встановлених споруд та інші. Центр для безпритульних тварин. І, звичайно, потрібно його утримувати, тому що це наша громадська відповідальність. Знаємо, що в цьому світі, особливо у цивілізованих країнах, поводження з тваринами – це дуже на такому рівні. І, звичайно, ми також повинні підтримувати і допомагати людям, які опікуються цими тваринами, які їх стерилізують для того, щоб не було їх розмноження і щоб не було у нас в місті безпритульних або, як ми називаємо, бродячих тварин. Фінансова підтримка комунальних підприємств. І комунальне підприємство – це полігон твердих побутових відходів. Відбувається періодичне, десь, можливо, із займання на грані вирішення питання щодо виділення земельної ділянки. Воно буде порядний конкурс, де ми вже обговорили це питання. Це на території Середнянської об'єднаної територіальної громади. От найближчий час там буде вже відбуватися процедурні питання для того, щоб в майбутньому можна було збудувати завод з переробки твердих побутових відходів. Це вже питання практично там на грані вирішення. Також мали місце штатні зміни. Посаду радника міського голови ліквідували. Натомість створили посаду у департаменті соцполітики. Для організації роботи з пільговиками, які використовуватимуть електронний квиток у громадському транспорті. Затвердили депутати також блок майнових та земельних питань. З приємного по чесне звання мати героїня присвоїли двом ужгородкам. Дві дівчинки, чотири хлопчика. Я об'ясняю дітям, що треба бути дружніми, не брехати, треба чесно жити. У мене п'ятеро діточок, найкращі. Ну, як для любої мами, свої діти – це найкраще. Два хлопчика і три дівчинки. У мене Ірочка найкраща захисниця Закарпатської області по футболу з дівчачого. На гандбол грали. Футбол хлопці грають. Так що вони такі спортивні. Суперові. Також подяки висловили родинам військових 101-ї окремої бригади тероборони і відзначили грамотами за вагомі досягнення у гирьовому спорті здібних ужгородців та їх тренерів. Україна не планує знижувати призовний вік до 50 років. Про це заявив представник оборонного комітету парламенту нардеп Федір Веніславський. Нижню планку у 25 років також змінювати не планують. Офіційно це не обговорюється. Однак мобілізувати можуть чоловіків від 18 до 25 років, якщо вони мають статус військовозобов'язаного. Тобто ті, які служили у Збройних силах України, проходили ВЛК, були визнані там придатними чи непридатними до служби та мають військову кафедру. Нагадаємо, вчора низка видань повідомляла,
заявляла, що в Україні нібито верхню межу призовного віку можуть зменшити до 50 років, а нижчу – до 20. Закарпатська область – одна з лідерів за зростанням надходжень єдиного податку. Надходження єдиного податку до бюджетів територіальних громад Закарпаття за 5 місяців 2024 року склали 631,3 мільйони гривень. І це на 232,6 мільйонів гривень більше, ніж за відповідний період минулого року. А це свідчить про суттєве збільшення підприємницького потенціалу нашої області. Найбільший ріст надходжень єдиного податку спостерігається у Кам'янській сільській громаді у 3,2 рази, Неліпінській сільській громаді у 2,5 рази, Середнянській селищній раді у 2,4 рази, Костринській сільській раді у 2,2 рази. Сьогодні місто над Латорицею прощалося із захисником України, мужнім та хоробрим Сергієм Шмайдою. Закарпатець був інспектором прикордонної служби другої категорії, кулеметником третього відділення інспекторів прикордонної служби першої прикордонної застави. 18 березня 2022 року добровільно відправився на фронт та виконував бойові завдання на східних напрямках. Та під час одного з артилерійських обстрілів чоловік отримав поранення, і це виявилося несумісним із життям. Більше про чин похорону та прощання у наступному сюжеті. Життєрадісний, завжди усміхнений та готовий допомогти. Таким у пам'яті близьких та друзів назавжди залишиться Сергій Шнайда. Справжній захисник України, мужній та відважний. Ми разом вчилися в училищі з 90 по 93 рік і з того часу дружили, ну, дотепер. Він був завжди веселий, життєрадісний. І я пам'ятаю, що він займався боксом. 6 червня він мені дзвонив, передзвонив, каже, що у нас тут трошки, скажімо так, важка ситуація. Ну, я зрозумів, що раз він позвонив, тому що він така людина, що він ніколи не жалівся на життя, не скаржився, навпаки. Я зрозумів, що дійсно ситуація дуже критична. Сержант Шнайда Сергій Юрійович народився 16 січня 1975 року та проживав у місті Мукачево. Здобув професійну освіту у коледжі та працював у сфері обслуговування. Та 24 лютого 2022 року змінило життя Сергія, як і сотні українців. 18 березня 2022 року закарпатець добровільно вступив у лави Мукачівського прикордонного загону. Ніс службу, після чого пішов боронити державу на схід. Сергій Шнайда займався евакуацією поранених бійців та під час виконання чергового завдання потрапив під обстріл. Сергій загинув, коли виїхав з рештою персоналу на східному напрямку евакуювати своїх хлопців, які були поранені. І під час евакуації також був поранений. Внаслідок артилерійського обстрілу він був поранений, так. І внаслідок чого він загинув. Травми, які були несумісні з життям, уже, ну, він боровся, він ще хлопцям допомагав своїм, але потім, на жаль, він загинув. До храму Успіння Богородиці рідні друзі-побратими прийшли віддати захиснику останню шану та помолитися, аби його душа знайшла спокій на небесах. Пам'ять про нього буде вічна до того часу, поки ми будемо згадувати його у своїх молитвах. Будемо творити добрі справи в пам'ять та ім'я його і про нього. Під час панахиди військові передали родині Сергія Шнайди відзнаку від президента України Володимира Зеленського. Від президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними Силами України, 18 червня 2024 року загинув, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та державного ворога. Відповідальний та чесний воїн, який не залишався осторонь та став на захист територіальної цілісності України. Стійкий та мужній, а саме таким він закарбувався у наших серцях. Герої не вмирають, вони завжди залишаються з нами. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героям. Пам'ять про подвиги кожного українського воїна житиме у серцях нашого народу. Вічна слава та вічна пам'ять. У селі Руське, що на Закарпатті, водій увігнався у натовп дітей, які гралися біля будинку. Керманич на швидкості зніс дерево, електричний стовп та наїхав на людей. Шестирічна дівчинка опинилася під колесами авто і загинула на місці. 27-річну жінку з немовлям забрала швидка. Свідки стверджують, водій був п'яний і ледь тримався на ногах. Трагедія сталася близько 9-ї вечора. Свідки бачили, як водій на шаленій швидкості влетів у дітей, коли вони гралися на узбіччі. Те, що винуватець ДТП не раз притягався до відповідальності за порушення правил, підтвердив дали в поліції, як і те, що в момент аварії він був п'яним. Рівень алкоголю в його крові перевищував норму в 11 разів. Зараз чоловік перебуває під вартою. За скоєне йому загрожує до 10 років ув'язнення.
На Закарпатті рятувальники у понеділок, 24 червня, витягнули з озера тіло 16-річного стриянина. Хлопці дістали з глибини 6 метрів. Про це повідомили наступного дня у ДСНС Закарпатської області. Нещасний випадок стався у селі Тереблі у Тячівському районі. Як ідеться у повідомленні, керівник групи, помітивши речі зниклого юнака на березі, негайно зателефонував рятувальникам. Водолази ДСНС прибули на місце, шукали хлопця понад 3 години. Знайшли тіло на відстані 25 метрів від берега на глибині 6 метрів. Вони витягли тіло з води та передали працівникам поліції для подальшого розслідування. Рятувальники вкотре нагадують бути обережними під час відпочинку біля водойм. Учні 11 класу Мукачівської школи номер 7 упродовж року вивчали основи підприємництва. У результаті самостійно відкрили в навчальному закладі міні-друкарню, де надають послуги з кольорового друку для вчителів та школярів. Більше про реалізацію проєкту вже знає Дарина Шафер. Протягом року вивчали основи підприємництва і в результаті відкрили міні-друкарню, де надають послуги з кольорового друку документів для вчителів та школярів. Учні 11 класу Мукачівської школи номер 7 самостійно реалізували бізнес-проєкт. У нас на початку року був вибір, який нам обрати предмет, і наш клас єдиноголосно обрав соціальне шкільне підприємництво, де в нас вчитель наш нам розказував про підприємництво, як воно взагалі влаштовано і що там потрібно зробити. І в нас було як за мету створити та зробити свій власний якийсь бізнес. Одна з ідей школярів була відкрити в школі казино. Однак, коли діти зрозуміли, що цю ідею їм реалізувати не вдасться, то просто від неї відмовилися. Потім з'явилася ідея про принт-хаб. Сергій Вожов супроводжував учнів від ідеї та до її успішного втілення. Особливість цього курсу полягає в тому, що там все робиться на практиці. Тобто це не історія про те, коли я приходжу, проводжу їм уроки про підприємництво, а потім ставлю оцінки і йду геть. Це історія про те, що ми маємо придумати підприємницький проєкт, реалізувати його і навіть встигнути заробити гроші. Єдине, що ми не можемо робити, ми не можемо ці гроші між собою поділити. Тому це соціальне шкільне підприємництво, тобто ми можемо ці гроші використати на якусь соціальну мету. Ми маємо їх заробити, а потім на якусь соціальну мету використати ці гроші і таким чином зробити свій соціальний внесок. Протягом року активної роботи школярі запустили принт-хаб, закупили принтер, папір та фарбу. Соціальне підприємництво ще й принесло прибуток. 700 гривень учні спрямували на закупівлю матеріалів для плетіння маскувальних сіток. Адміністрація школи ідею учнів підтримала. Всі ризики, які мали бути, щоб розвивався або не розвивався цей бізнес, вони ніби все прорахували. Вони свій проект презентували, тобто була відповідна презентація і почалося пошук грошей для того, щоб для первинного капіталу, для того, щоб закупити цей принтер. Ну, гроші нам надали спонсори і відповідно принтер закупився, принтер встановився, реклама розповсюджувалася. Учні зізнаються, реалізувати проєкт було не так і легко, хоч вони і прорахували всі можливі ризики. Однак школярі радіють, що зуміли довести до кінця бізнес-проєкт, яким надалі зможуть користуватися здобувачі освіти. За кошти благодійників ми закупили саме цей принтер, який ми зараз є в класі, яким ми користуємось і надалі. Ми його почали вже самореалізацію із другого семестру, так як ми трохи з цим затягнули. Але вже у січні ми отримали гроші від німецьких благодійників, які нам надали гроші. Ми заказали саме обладнання, купили та почали з ним працювати. Проєкт завершився публічною презентацією. Надалі справу випускників продовжуватимуть майбутні десятикласники, яким школярі з радістю передали проєкт. Надзвичайним і повноважним послом України в Республіці Ірак президент України Володимир Зеленський призначив закарпатця Івана Довганича. Указ про призначення він підписав у п'ятницю, 21 червня. Іван Довганич – уродженець села Велика Копання, український дипломат з багатим досвідом на міжнародній арені. Так, раніше він обіймав посаду тимчасового повіреного у справах України в Іраку, був послом України у В'єтнамі та виконував обов'язки представника України у Королівстві Камбоджа за сумісництвом. Із 2010 року Іван Довганич очолив департамент міжнародного співробітництва Федерації роботодавців України, а також став членом правління товариства «Україна-В'єтнам». Крім того, він відомий як автор серії книг під псевдонімом «Дід Свирид».
Киянин спробував проїхати КПП з підробленою довідкою ВЛК. Інцидент стався на пункті пропуску Ужгород, де 35-річний житель Києва пред'явив тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку ВЛК про непридатність до військової служби. Під час перевірки документів прикордонники виявили ознаки підробки. Підозри підтвердилися після запиту до районного центру комплектування, який повідомив, що зазначені документи не видавалися. У результаті чоловікові відмовили у пропуску через кордон, зловмисника затримали в адміністративному порядку з метою притягнення до відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону. Новий навчальний рік 2024-2025 стартує з вересня. Розпочинати його скоріше не планують. Таку заяву під час години запитань до уряду зробив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Нагадаємо, частина студентів сяде за парти скоріше, ще у серпні. Але для школярів таких змін наразі не передбачають. Проте можуть бути інші нововведення через ситуацію з електропостачанням. Наприклад, у зимовий період у найгіршому разі школам доведеться повернутися до онлайн-навчання. Також, якщо у школі немає позмінного навчання, початок занять можуть сунути на 10-ту годину. Але наразі це тільки рекомендації і робота над ними ще ведеться. Важливим питанням є забезпечення шкіл генерацією. Подекуди це вже зроблено, але є навчальні заклади, де може працювати лише пункт незламності, який у ній розташований. Нові книжки презентували в Ужгороді закарпатські письменники із Сполучених Штатів Петро Часто і Любов Дмитришин Часто. Зустріч організували у вітальні «Вікно в Америку» в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка. Подружжя журналістів давно проживає в Сполучених Штатах Америки, залишаючися громадянами України. Часто приїжджають у рідне Закарпаття, аби поділитися своїми творчими здобутками. Що привезли цього разу, дізнаєтесь за мить. Петро та Любов Часто – закарпатські письменницькі подружжя. Наразі проживають у США, проте не забувають Солов'їної та рідне Закарпаття. Приїжджаємо часто, ковід нам перешкодив, але після ковіду в кінці я вже була тут, бо ми є тутешні, ми не є американці, ми є українці. І ми на свою землю приїжджаємо, бажано би приїжджати кожного року, просто вік трошки почав показувати свої норови. Так що не дуже поспішиш, але ми цим разом приїхали, хоч війна, тяжко добиратися дуже, нема простих літаків. От. Так що ми тепер блудимо по світі. Завжди приїздять не з пустими руками, презентують свої книги. Цього разу новинками ділилися символічно у вітальні «Вікно в Америку» в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка. Любов Дмитришин часто представила роман у двох частин «Загублені у світах». Перший том вийшов у 2019 році, другий – у 2023. Жіночий роман – це є взаємне в сім'ї, це є теж таке, ну, в стосунках. Тонкощі стосунків чоловіка і жінки, сім'ї, з дітей і так далі. Другий том, який вийшов минулого року, він називається так само «Загублені у світах», але друга частина називається «В Америці». Тобто наші люди, які приїхали, як вони переживаються в Америці, як їх зустрічають російськомовні бруклінські, от як їм тяжко переживалося. І такі взаємини дуже прикрі, щоб люди знали, що меду нема ніде. Значить, за медом не треба їхати. Я їхала за здоров'ям своєї доньки. Я багато втратила у своїй країні. Презентувала письменниця і нову поетичну книжку «Крізь сльози», до якої увійшли поезії останніх років. Пані Любов каже, на початку війни майже рік не могла писати жодного слова. А потім, коли прорвалося з душі, думалося римою і писалося щодня. Петро часто ж представив свої творчі здобутки, зокрема художньо-публіцистичне видання «Іван і Джон». Америка чорно-біла, так, білі і афроамериканці. І це велика проблема і велике випробування і для білих, і для чорних. А чорні і білі створюють спільну загальноамериканську культуру. Ну і це не просто, це дуже складно, є дуже величезні конфлікти, проблеми на рівні індивідуальному, на рівні суспільному.
Петро часто каже, хотів наблизити читача до жителів Америки і зробив це через листування українського та американського вояків. Тому книга двомовна. А ще письменник презентував ювілейний щорічний календар Українського Народного Союзу США, який виходить вже 120 років і редактором якого є Закарпати вже чверть століття. Всі книги письменницького подружжя можна знайти у бібліотеках краю. Таким побачили цей день наші журналісти. Дякуємо вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна. Побачимось!